Знаєте, в мене 10 вересня призив цього року. І ця пісня дуже болюча для мене. Я її буду там співати в армії, якщо мене загребуть, падли. Називається вона. Дуже така багата назва. Про армію. Стоп, зараз, настроюся. На дворі наступила осінь, йопсіль-мопсіль. Прийшла осіння пора, всі хлопці в армію забрали наркоманів, розпіздяїв. Прийшла і очередь моя главаря. Прийшла пов'язка на бумазі, срані рвані з поцільотки. Я витись в райвоєнкомат, голим лисим з автоматом. Мамаша в обморок купала з печі на пол. Сестра сметану розляла, цілий бідон тролить робить на підлогу. Мамашу часу приводили з полу на піч. Сестра сметану злизала із підлоги язиком з котячою мордою. А я парнішка лет 16-20-30, може більше. Поїду на германський фронт, просто так для інтересу подивитись, що і як там, чи є танки, чи нема. Летять над полем бомбовози, гамновози. Хочуть обляпати нас гамном, самим свіжим, самим жидким з-под корови. Летять над полем, летять, ой, вже пролетіли. Продовжую. Біжить по полю санітарка, звать Тамарка, двор в порядки. З большою клізмою в руках, трьохлітровий от запора. Біжить по полю, а панасітім на 8, от 17. Больше кірзових сапогах, 45 на босу ногу, щоб под мишкою не тёрло. А я парнішка, лет 16-20-30, може більше. Лежу з відірвано в ногою, челюсть рядом, но з кармані. Притворяюсь, будто больно, очень больно.